Частина обласного центру і села Луцької тергромади без електропостачання. Як виходили ситуації волиняни? Ніде нема світла, і всі виходять погуляти, випити каву, зарядити телефон. Із 1 листопада в Україні зросла вартість виготовлення паспортів. Тільки звертаємось, тому про підняття цін ще нічого не знаємо. За 11 днів акції «Російську літературу на макулатуру» лучани зібрали 600 кілограмів макулатури. Є рекордсмени, ось таке подружжя лучан, які звернулися до нас з проханням приїхати забрати цю всю літературу. Це було 70 кілограмів макулатури. Упродовж дня у Луцьку перебої з електропостачанням. Без електрики сьогодні працював дошкільний навчальний заклад номер 33 «Пролісок». Директорка дитсадка Людмила Зелінська каже, електроенергія зникла після 9-ї. Кухарі встигли приготувати сніданок. Діток приймаємо. Це, що не мало сьогодні світла, ми були попереджені завчасно, але справа в тім, що ми підготували наш робочий день відповідно і графіку, і було харчування дітей також, сніданок, обід. В укритті, коли почалася тривога, в нас є запасні ліхтарики. Головна атмосфера, а світло – це не основне. Напередодні міський голова Луцької громади Ігор Поліщук анонсував відімкнення електроенергії води у 38 селах громади і значній частині обласного центру. У 33-му мікрорайоні функціонує Луцька міська лікарня, яка працює цілодобово. У нас є світло, як бачите, вода, у нас є, працюємо, все є необхідне для маніпуляції. У нас потужний дизель-генератор, який працює дуже багато років, тобто це вже є, а зараз ми ще додали кілька генераторів. Що стосується води, в нас великі ємкості, заповнені водою, які періодично міняємо. Крім того, в нас ми відновили скважину подачі води автономно. За відсутності електроенергії деякі заклади громадського харчування підключили бензинові генератори, аби мати змогу працювати і надалі. На північному ринку в Луцьку в день не було електропостачання. Більшість салонів краси, кав'ярень та закладів побутового обслуговування закриті. У тих, які працюють на генераторах, дають змогу лучанам підзарядити телефони, каже підприємець Олександр Ткачук. Де пропадає світло, швидко підвозити, на всі об'єкти, на жаль, не вистачає. Ну, виходимо з того, що є, беремо, перевозимо, переміщаємо. Там пропало, туди веземо, там розстав холодильник, туди веземо. Ну, стараємося. Ці, що зв'язано з електричеством, вони позакривалися. Швеї обично закриваються. Попередньо ми готувалися, в нас вдома криниця була, і набирали воду з криниці. А як світло відключили, то, звісно, що вдома є ще й генератор, бо проживаємо в маяках. Нині генераторів електроенергії у наявності немає, розказав керуючий одного з магазинів продажу бензоелектротехніки Юрій Савицький. Зараз генераторів дуже мало, їх дуже мало де знайти, клієнти дуже сильно просять, то, щоб привезли, але ми з великими труднощами їх замовляємо. Ну, записуємо людей, в чергу ставимо. Поліщук написав квітер, і люди приготувалися з 9 до 18, сьогодні не має бути світла, то ми готові. Їсти приготовила, так, більш-менш, щоб водички набрала, посуди. Ну, треба все прислухатися. З Княгининка приїхав. Світло тільки почали виключати. Для освітлення свічки і ліхтар. Для приготування їжі газ у нас є. Ну так, проблем таких великих немає. У зв'язку з вимкненням електрики у Луцьку анонсували відключення води у кількох мікрорайонах міста. Сьогодні, попри певні відключення по певних лініях, підприємству вдалося можливість перейти на резерви, а також на рахунок і автономних джерел. І ми на сьогоднішній момент забезпечуємо послугами водопостачання по всьому місту. У нас всі запаси на максимальному рівні, які є можливими, але знову ж таки проблема потім цих запасів подати в місто, створити певний тиск, тому ми певною мірою залежні від електрики. Підприємство до цього готується. Часткове відімкнення постачання електроенергії у Луцькій тергромаді напередодні анонсували на офіційних сторінках ПрАТ «Волиньобленерго». Суспільне звернулося за коментарем. В центральному офісі працівниця, яка заборонила називати ім'я, сказала, що коментарі у період воєнного стану не дають. Інформуватимуть про відключення електроенергії на сайті. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.
З 3 листопада у Луцьку розпочинається опалювальний сезон, повідомив міський голова Ігор Поліщук. Від запуску котельні до потрапляння тепла в будинки може минути до 3 діб. Також потрібен час на налаштування індивідуальних теплових пунктів. Зниження температури при відсутності опалення призведе до того, що люди будуть вмикати електрообігрівачі, що створить додаткове навантаження на енергетичну мережу і стане причиною ще більшої кількості відключень. Окрім того, далі затягувати недобре, адже в садочках будуть мерзнути наші маленькі лучани та учні в школах. Велика кількість ремонтних та підготовчих робіт, що були виконані нами влітку, дає надію на меншу кількість поривів та аварійних ситуацій на мережах. Для максимально швидкого усунення аварій ми створили 10 бригад для виконання необхідних робіт та якомога швидшої подачі тепла в будинки. З 1 листопада в Україні зросла вартість виготовлення паспортів. Із сином та донькою до міграційної служби прийшла Віра Шаповал. Каже, замовляє одразу 3 паспорти для виїзду за кордон і собі, і обом дітям, яким 13 та 16 років. В планах в мене було давно зробити паспорт собі і діткам. Але через, правду, великі черги, великий ажіотаж я не йшла. Не йшла, бо не було потреби такої. Лякає щодня зарощення на будь-які послуги. Зі слів речниці управління Державної міграційної служби Волині Наталії Левчук, відсьогодні діє постанова Кабміну, відповідно до якої нетерміновий паспорт у вигляді ID-картки замість 372 гривень вартує 450. Терміновий здорожчав на 300 гривень і тепер його ціна 820. Зміни також торкнулися паспортів громадянина України для виїзду за кордон. На сьогоднішній день у терміновому порядку, це у нас 10 робочих днів, документ буде вартувати 1490 гривень, нетерміновий порядок до 20 робочих днів 856 гривень. Озвучення цифри – це кінцева ціна паспортів з урахуванням вартості адмінпослуги та ціни бланку, каже Наталія Левчук. Лучани, з якими ми поспілкувалися в управлінні міграційної служби, кажуть, що з розумінням ставляться до здорожчання, бо в країні війна. Дехто не знав, скільки паспорт коштував до 1 листопада. В таких ситуаціях, напевно, ціна не має значення вже. Тільки звертаємось, то мов про підняття цін ще нічого не знаємо. Я ще в тому місяці платив, тому в мене 400 гривень було. Зараз я не знаю, скільки коштує. Подорожчали бланки самі на дані документи, і також піднялася вартість адміністративних послуг, так як дана адміністративна послуга у сфері міграції для міграційної служби не переглядалася Кабінетом міністрів ще з 2019 року. Зі слів речниці, великих черг у відділеннях їхньої служби немає. Документи виготовляють згідно заявлених термінів, без затримок, як це було на початку воєнного стану. Військовослужбовців обслуговують без черг. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк. Більше сотні учасників прийшли сьогодні на туристичний квест, який присвятили нескореним містам України. 15-річна Яна Степанюк 3 роки займається спортивним орієнтуванням. У таких змаганнях бере участь вперше. Я займаюся 3 роки спортивним орієнтуванням і туризмом. Ти маєш зразу продумувати, куди ти маєш бігти. Це якщо в орієнтуванні. Треба мати хорошу фізичну підготовку. Так само, як і в туризмі. Змагання відбувались на вулиці і в спортзалі Луцького педколеджу. Організували їх працівники Волинського центру національно-патріотичного виховання та викладачі коледжу. Майстриня спорту Наталія Денисенко розповіла студентам і учням про локації зі спортивного орієнтування, які підготувала, та техніки туризму. Кожен курс виставляє необмежену кількість учасників, тому у нас їх дуже багато сьогодні. І ми на початку зорієнтували студентів, що їхній фронт – це освітньо-спортивний фронт, і вони сьогодні будуть там досягати перемог. Коли у нас буде завершення семестру, ми будемо враховувати досягнення студентів. Спортсмени Богдан Даценко та Катерина Ніколаєва мають досвід участі у таких змаганнях. У нас 4 людей в команді, ті, що будуть пробігати дистанцію з карабінами. Загалом нас 10, ті, що мають бігти орієнтування по коледжу. Ми плануємо взяти, як завжди, 1-е місце. Мені здається, в цьому приміщенні набагато цікавіше навіть, ніж на вулиці, тому що ми в цьому навчальному закладі вчимося. І це цікаво. Можливо, дехто навіть студентів не бував в якихось корпусах.
краса, побачить, що в нас є. Цей захід ми проводимо поближче до укриття. Через один поверх нижче зразу вихід є до укриття. Укриття задіяне на карті спортивній, де діти навколо укриття можуть виконати завдання зі спортивного орієнтування. Врахована оця будівля, яка на 5 поверхів, мінус 2 вниз і 3 наверх, плюс подвір'я задіяне під коледжем. Змагання відбулись у рамках тижня факультету початкової освіти та фізичної культури педагогічного коледжу. Перше місце серед студентів коледжу посіла група відділення музичне мистецтво та фізичне виховання. В загальному заліку лідерами стала збірна команда Луцького педагогічного коледжу. Друге і третє місце зайняли команди з ВНУ імені Лесі Українки. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк. Упродовж 11 днів проведення акції «Російську літературу на макулатуру» її організатори зібрали 601 кілограм макулатури. Одна із організаторок акції Тетяна Шершень розповіла, виручили 1500 гривень. З її слів, гроші передадуть на потреби військових. Є багато так само і дитячої літератури. Є так само багато дитячих коміксів, є просто журнали. Це і Чехов був, і було багато Пушкіна. Багато, що мене здивувало, що Анну Каренину принесли, буквально я порахувала 5 екземплярів. Була історія російської літератури, повністю багато енциклопедій було. Радянські енциклопедії були цілі, ну, стопки ось такі. І в нас навіть є рекордсмени, ось таке подружжя лучан, які звернулися до нас поважного віку такого, до нас з проханням приїхати забрати цю всю літературу. Це було 70 кілограм макулатури. Ми поїхали, в них забрали і привезли. Вони, ну, були дуже щасливі долучитися. Все, кажуть, ми хоч зробимо хоч якийсь свій маленький внесок. Ми хочемо сказати, що ми цю акцію продовжуємо, тому що телефонує ще багато лучан, які хочуть долучитися, але просто фізично ще не встигли зібрати все з певних об'єктивних причин. І тому ми продовжуємо це до кінця року. Двоє волинян здолали дистанції 47-го марафону морської піхоти США, що відбувся у Вашингтоні. 30 жовтня ультрамарафон 50 кілометрів пробіг Богдан Ушаков, 42 кілометри – Павло Ковальський. Дистанція була непростою і досить виснажливою, розповів Павло Ковальський. Після 33-го кілометра відчуваєш кожен крок, і борючись із собою, з думками. Я також доєднався із колегами із Польщі, які приїхали сюди долати марафон, і ми разом вже у трьох добігали крайніх 8 кілометрів. Зі слів спортсмена, марафон морської піхоти засновувався як один із способів реабілітації військовослужбовців після воєнних дій і для полегшення їхнього повернення у мирне життя. Також марафон – данина пам'яті загиблим військовим, насамперед морським піхотинцям США. Українські захисники, каже Павло Ковальський, бігли в пам'ять про загиблих побратимів. Ми бігли в честь наших загиблих захисників України, які мріяли потрапити на цей марафон. Я особисто біг за мого хорошого знайомого Ігоря Блінова, решта хлопців за теж своїх колег-побратимів. Участь у 47-му марафоні морської піхоти США взяли 45 тисяч учасників на різних дистанціях, розповів Павло Ковальський. Україну представляли четверо ветеранів. Надіємося, після нашої швидшої перемоги і в нас в Україні буде започатковано міжнародний ветеранський забіг в великому форматі, який буде об'єднувати усіх військовослужбовців. Лариса Андрійчук, Суспільне, Луцьк. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.